Здоровенькі були, пригріло перше весняне сонечко, і так хочеться ніжитися під його промінчиками. Саме навесні жінки прагнуть досконалюватися і вдосконалювати власну фігуру. Зважуються навіть на радикальні заходи, такі як ліпосакція. Чому ж ця процедура така затребувана і кому вона взагалі не бажана? І що це власне таке? Давайте розбиратися далі. Ліпосакція нині найпопулярніша з-поміж естетичних операцій у світі, кажуть медики, бо здатна швидко перетворити не дуже струнку фігуру на підтягнуту та привабливу. Завдяки цій процедурі можна видалити жирові відкладення у різних частинах тіла, якщо цього багажу важко позбутися звичним способом. Причому після операції пацієнт уже за кілька годин може йти додому. Ліпосакція – це метод видалення надлишкових жирових відкладень через невеликі розрізи. Проводиться декілька розрізів до 1 сантиметра. Через ці розрізи проводиться сама операція. Апарат дає можливість провести таку операцію без великих крововтрат, з хорошими результатами. Залежить від проведення самої зони ліпосакції, а також кількості видаленого жиру. Він може бути і в той же день, пацієнти в той же день встають, ходять. Дехто помилково вважає, що завдяки ліпосакції можна позбутися ожиріння чи зайвої ваги, кажуть лікарі. Але це не так. Ліпосакція призначена моделювати тіло і не заміняє дієт та занять спортом. Щоправда, часто до хірургів звертаються люди, які стрімко худли, а жир чи зайва шкіра залишалися. У таких випадках лікарі виконують комплексну пластичну операцію. Люди з надмірним ожирінням, з великою масою тіла, ліпосакції не показані. Тому що видалити весь жир, надлишок дуже великий жиру, ми не можемо. Ця операція більш показана для тих людей, в яких є відкладені якісь надлишки жиру в певних місцях. Особливо в тих людей, в яких є надлишок ваги, і в яких ми бачимо, що хорошого результату вона не отримає. Тобто, першочергово це рекомендуємо займатися спортом, дієтою. А вже тоді, коли людина схудне, коли вона більш-менш стабілізує свою вагу, свій режим харчування, то тоді вони приходять. В тих випадках, коли людина має надмірну вагу, а після фізичних вправ, після дієт, вона скидає там 20-30 кілограм, наприклад, чи можливо десь більше, в тих випадках буває досить часто, що шкіра в людини відвисає. І проводити іменно ліпосакцію не можна. В таких випадках проводиться просто висічення тих надлишків шкіри і косметично вшивається. Медики кажуть, що часто відмовляють пацієнтам у проведенні операції, бо цього не можна робити за медичними показами, або ж результат від процедури буде малоефективним. Хірурги зізнаються, що не зустрічали, на щастя, у Рівному одержимих пацієнтів, які за будь-яку ціну готові вдосконалювати своє тіло. По-перше, люди повинні розуміти, що вони хочуть отримати від цієї операції і що ми можемо їм, чим ми можемо їм, так би мовити, допомогти. І в тих випадках, коли ми не можемо задовольнити всі вимоги, ми, звичайно, такої операції не робимо. По медичним показникам є теж свої певні покази, тобто це захворювання серця, крові, важка форма цукрового діабету і так далі. Є певні свої медичні покази, як до звичайної хірургічної операції, по яких ми теж відмовляємо, тому що це є планова операція, в принципі, це не є життєво необхідна операція для того, щоб це все. Медики кажуть, що ліпосакція коригує фігуру, але надалі дбати про утримання форм має сам пацієнт, бо зайві жирові відкладення можуть з'явитися знову, якщо їсти без розбору все, що проситься до рота, та ігнорувати заняття спортом. Відновити втрачене здоров'я, збадьорити власний імунітет та налагодити обмінні процеси в організмі – все це можна за допомогою гомеопатичних препаратів, переконують прихильники такого лікування. Та чи дійсно гомеопатія – це серйозна альтернатива медичним препаратам? Давайте розбиратися з нашими експертами.
Гомеопатія – це метод лікування, в основі якого принцип «подібне лікується подібним». Тобто, лікуючи хворобу, застосовують малі дози речовин, які у великих концентраціях викликають у здорової людини скарги і симптоми, притаманні за тих чи інших недуг. Приміром, коли ми ріжемо цибулю, у нас щипає очі, тече з носа. Словом, відбувається те саме, що і під час застуди. Тому, готуючи препарати з цибулі, гомеопати успішно лікують застудні захворювання, алергічні риніти та навіть конюктивіти. Гомеопатичні препарати у нас виготовляють із рослин, із продуктів тваринного походження, у нас є мінерали, у нас є кислоти, але кожен препарат має свою певну дію. Гомеопатичні препарати підбираються суто індивідуально кожній людині. Немає двох однакових людей. Навіть може бути два близнюка, які повинні якби хворіти одними хворобами, але вони хворіють деколи різними хворобами. Тому кожній людині потрібно підбирати індивідуально. Механізм дії гомеопатичних препаратів діють на саморегуляцію організму. Вони не підміняють антибіотиків. Вони допомагають організму підняти захисні сили. Позитивний результат гомеопатичного лікування може наступати в різні терміни – від кількох хвилин до тижнів чи місяців, кажуть лікарі. Адже усе залежить від особливостей захворювання, його давності, реакції організму і того, як точно хворий виконуватиме призначення лікаря. Та головними перевагами гомеопатії лікарі називають безпечність та відсутність звикання до препаратів. Та перш ніж приймати такі ліки, медики радять пацієнтам пройти обстеження, аби мати уяву про стан здоров'я хворого. Лікуються гомеопатичними препаратами як дорослі, так і новонароджені діти. Цебто лікуються люди всіх вікових категорій. Навіть новонароджені, кажеться, через після народження в них дуже часто буває порушення стільця, цебто травлення порушене. Але коли підключити гомеопатичні препарати, то травлення нормалізовується. Потрібно підбирати правильно. Цебто підбирається і по характеру, і по його обміну речовин, по зовнішньому вигляду. Наприклад, біляві і чорняві – також різні препарати. Характери різні, різні препарати будуть. Фактично протипоказів таких немає. Але я і інші лікарі-гомеопати не лікують хворих, важко хворих, наприклад, важке отруєння, якому потрібно негайна допомога, наприклад, в реанімації або венеричні захворювання. Гомеопати переконують, що за допомогою таких препаратів можна лікувати практично все. Але у нашій країні цим методом не рекомендують лікувати туберкульоз, рак, психічні та венеричні захворювання. А от у Індії 70% населення користуються тільки гомеопатичними засобами. Там вона вважається державною системою охорони здоров'я. А ще індуси щиро вірять у цілющі властивості таких ліків. Власне, і наші медики зауважують, що у будь-якому лікуванні віра творить дива. Карантинні заходи, які запроваджували у Рівному та деяких районах нашої області, у зв'язку зі збільшенням кількості хворих на грип та вірусні інфекції, таки дала результат. Захворюваність знизилася. Але ті, хто перехворів під час епідемії, можуть захворіти знову, кажуть лікарі, адже організм ослаблений. Отож, як здолати застуду та як зміцнити організм після недуги, розкажемо далі. У людних місцях, в транспорті чи на роботі підхопити вірусну інфекцію просто, якщо поруч хвора людина чхає чи кашляє, а ви не можете похизуватися міцним імунітетом. Застуда зазвичай проявляється на другий-третій день після зараження. Але не зважати на її прояви не варто, як і не варто самотужки боротися з нею, якщо до нежиттю та болю у горлі долучилися висока температура та ломота у тілі. Дуже часто люди думають, що вони можуть самі справитись з простудою, захворюваннями, з вірусними, гострими вірусними захворюваннями, але це далеко не так. Людина тільки почула симптоми перші, вона мусить з'явитися на прийом в поліклініку. Це до дільничого лікаря, який огляне її, поставить точний діагноз, призначить правильне лікування, і тоді людина має шанси швидко видушити. Якщо людина займається самолікуванням, слухає сусідські поради, іде в аптеку, сама купує ліки, дай мені від кашлю, дай мені там від насморку,
І тоді лікарі зустрічаються з різними ускладненнями, які виникають у таких хворих, що займаються в першу чергу самолікуванням. Це такі ускладнення, як трахеїти, бронхіти, пневмонії, які дуже небезпечні. Не дешеві, але розрекламовані ліки не завжди так швидко, як про це кажуть, ладні впоратися із симптомами застуди. Адже під звичним кашлем та нежитем можуть маскуватися інші, набагато серйозніші хвороби. Різні захворювання можуть проходити під маскою гострих респіраторних захворювань. Це і різні інфекційні захворювання можуть бути. Це може той самий туберкульоз. Я другий раз стою в аптеці, мені, знаєте, дуже неприємно, як приходять люди в аптеку і говорять, дайте мені щось від кашлю. А причиною кашлю може бути дуже багато різноманітних захворювань. По-перше, кожна простуда або вірусне гостре захворювання вимагає, щоб людина побула вдома, щоб вона могла систематично приймати ліки. Бо якщо брати ходити на роботу і приймати той же самий Мелістан, чи Фервекс, чи інше, дуже багато зараз препаратів, то це толку не дасть. Після хвороби організм ще тривалий час буде ослабленим, а значить застудитися знову можна дуже легко. Відтак берегтися і вживати засоби для зміцнення здоров'я слід так само ретельно і відповідально. Люди, які перенесли вже такі захворювання, мають остерігатись переохолодження. Обов'язково треба поприймати вітамінні препарати. Є у нас такі препарати, які стимулюють, піднімають імунну систему. Це і настойка хіноцеї, це і настойка заманіхи. Це дуже багато є таких природних, є вітамінні чаї. Потім імунну систему піднімає і вживання меду, вживання шиповника, цибулі, чесник. Оце всі природні такі засоби, які сприяють підвищенню імунної системи. Підвищити стійкість організму до стресів, вірусів і бактерій, здолати втому допоможуть і настоянка елеутерококу та чай з листя обліпихи чи квіток календули. А ще лікарі радять гуляти на свіжому повітрі, обов'язково одягнувшись по погоді, аби знову не переохолодитися.